Хворі на ниркову недостатність напередодні пікетували Кабмін. Аби розповісти про свої біди, з різних областей туди з'їхалися сотні недужих. Були серед них і пацієнти черкаського Фрезеніусу. Щоправда, їхній шлях до столиці був із перешкодами. За словами однієї з активісток акції, просто посеред дороги водієві замовленого автобуса хтось потелефонував і наполегливо порадив повертати назад на Черкаси. Та правдами і неправдами люди таки потрапили до пункту призначення і змогли поспілкуватися з представниками Мінздорова. Там был представитель нашей области, администрации Найда, он с отдела здравоохранения. Он гарантированно говорил, что за прошлый год с призванием рассчитаются, что те 64 человека, которые у нас лечатся, будут продолжать лечиться. Додам, що кількома днями раніше пацієнти діалізного центру мітингували під стінами обладміністрації. У такий спосіб вимагали від влади нарешті оплатити їхнє лікування. Тоді, не почувши переконливих відповідей, мітингувальники перекрили бульвар Шевченка та виїзну дорогу з Черкас.